Імунітет, скандальні заяви та громадські перевезення. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росл. Вітаю вас. Сьогодні у випуску наші журналісти розкажуть про те, про що говорили закарпатці протягом цього тижня. Тож далі про таке. Дороги, пункти пропуску та аеропорт. Домовленості урядовців. Нове комунальне підприємство. Перевезення пасажирів. Проблеми гірських сіл, скарги селян, наслідки опадів, суви та розмиви. Будьте здоровими, самолікування шкодить. Також сьогодні про те, про що говорили лісівники на виїзній колегії. Як тривають процеси децентралізації на Закарпатті? Коли добудують Хуський довгобуд? Про що говорили на Мукачівській міській сесії? Та коли українці нарешті дочекаються безвізового режиму? 17 листопада Комітет постійних представників Євросоюзу дав згоду на початок міжінституційних переговорів щодо безвізового режиму для України, дозволивши старт переговорів між Радою ЄС та Європарламентом. Комітет постійних представників країн-членів Євросоюзу, що діє від імені Ради ЄС, підтримав запровадження безвізового режиму між Україною та ЄС. Тепер мають відбутися спеціальні консультації, так званий тріалог. Різні інституції ЄС мають порозумітися щодо механізму дії безвізового режиму. Результати цих перемовин передадуть до Європарламенту. Після того простою більшістю парламент має підтримати документ. Його мають передати далі на остаточне ухвалення до Ради ЄС. Потім схвалення на рівні цієї інституції рішення мають опублікувати в офіційному віснику. Водночас наразі спрогнозувати термін остаточного схвалення безвізу вкрай складно. Безвізовий режим запрацює після того, як у ЄС вирішать щодо так званого механізму зупинення дії цього самого безвізу. Питання безвізового режиму, Мінські угоди та корупцію мають обговорити і на саміті України-Євросоюз, який відбудеться 24 листопада в Брюсселі. ЄС представлятимуть президент Європейської ради Дональд Туск та президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. Україну представлятиме президент Петро Порошенко. Лідери обговорять відносини України-ЄС, в тому числі лібералізацію візового режиму, виконання Мінських угод, програми реформ та антикорупційних заходів в Україні. Йдеться в офіційному повідомленні Європейської ради. І щодо дії Мінських угод, за даними ОБСЄ, порівняно з минулим тижнем, кількість обстрілів цього зросла фактично на 150%. Тож зафіксували рекордну з початку року кількість обстрілів на Донбасі. Про це під час брифінгу повідомив заступник голови СММ ОБСЄ в Україні Олександр Хук. Продемонстрував графік, на якому видно, що крива кількості обстрілів різко зросла. При цьому 2/3 обстрілів були здійснені із забороненої зброї. І про корупцію. Понад 70% українців переконані, що рівень корупції в країні не знизився, а влада не хоче викривати хабарників. Такі дані містить дослідження барометра світової корупції за 2016 рік. Опитування проводили в 42 країнах Європи та Центральної Азії з листопада 2015 по липень 2016 року. В Україні в опитуванні взяли участь 1500 респондентів. 56% українців вважають корупцію однією з головних проблем України. 86% опитаних негативно оцінили намагання української влади викорінити такі злочинні дії. А тим часом в українському політикумі тиждень відзначився черговими скандалами. Президент Петро Порошенко доручив своїм соратникам зайнятися підготовкою питання про позбавлення Міхаєла Саакашвілі українського громадянства за рішенням суду. Таку заяву зробив сам колишній очільник Одеської області на своїй сторінці у Фейсбук. Також політик додав, що міжнародне право та українське законодавство забороняють позбавляти громадян України громадянства, якщо в них немає іншого. Тим часом лідер радикальної партії Олег Ляшко просить президента Порошенка позбавити лідера Батьківщини Юлію Тимошенко українського громадянства. Про це він заявив журналістам у кулуарах Верховної Ради. Далі пряма мова. Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку, яка... Ця московська зозуля, одягнена в українські вишиванки, намагалася чужими руками реалізувати путінський кремлівський план по захопленню влади. Я звертаюся з вимогою до президента Порошенка позбавити Тимошенко українського громадянства за антидержавну діяльність, тому що вона хоче влади. Вона хоче влади ціною знищення країни, її розвалу. Їй не подобається Петро, він мені ще менше подобається, ніж їй. Бо вона з ним не один раз домовлялась. А я з ним ні про що ніколи не домовлявся. Мені теж він не подобається. Але я не дам розвалити країну. Мого депутата Шухевича ведуть на бойню, московську бойню, а потім ще й грохнуть хотіли. Тому я вимагаю від Порошенка, президента, позбавити Тимошенко українського громадянства і вислати в Росію. Її там з нетерпінням чекають.
і за газ, і за все інше. Нагадаю, кілька днів тому Олег Ляшко заявив, що лідер Батьківщини Юлія Тимошенко хотіла використати депутата від його фракції Герої України Юрія Шухевича, який, за словами Ляшка, мав оголосити з парламентської трибуни імпічмент президенту. Потім Шухевича нібито мали вбити і всю вину за це покласти на Порошенка. Таким чином, за словами Ляшка, мав бути реалізований московський план по зміні влади в Україні. Щодо позбавлення громадянства, то відповідно до закону про громадянство України вихід із громадянства України здійснюється за клопотанням самої особи. Серед підстав для його втрати немає антидержавної та підривної діяльності. Наприкінці тижня з робочим візитом Закарпаття відвідав міністр інфраструктури України Володимир Омелян. В ході поїздки відвідав Ужгородський аеропорт, пункти пропуску на Берегівщині та Виноградівщині, зокрема КПП «Лужанка» та «Дяково». Тут міністр інфраструктури зустрівся з представниками угорського та румунського урядів. За наслідками візиту говорив про можливе створення нового КПП на українсько-угорському та українсько-румунському кордонах. Тетяна Легеза розкаже більше. Ужгородський аеропорт. Саме звідси розпочинає свої відвідини Закарпаттям Володимир Омелян. Литовище, яке ось уже з літом в неробочому стані через відсутність договору зі словаками, запрацює. Наразі тут триває ремонт, кошти на завершення якого є. Міністр інфраструктури пообіцяв, що аеропорт Ужгород відновить свою роботу навесні наступного року. Ми готові якнайшвидший термін надати необхідну сертифікацію для цього аеропорта. Зараз вирішуємо питання з аерорухом для обслуговування польотів, і я думаю, що є непогані шанси, щоб весною він міг вже запрацювати. Відтак міністр прибуває до села Дида, що на Берегівщині. Тут обіцяє профінансувати проектно-кошторисну документацію на створення нового автомобільного КПП з Угорщиною – Дида-Берегдароц. Зараз тут дорога приходить через земельні ділянки місцевих жителів, тому це питання має врегулювати обласна влада. Це безпосередньо державний кордон, і тут напрямок, де по проекту йде перетин дороги. Натомість дозвіл на розбудову прикордонної інфраструктури з боку Угорщини угорський уряд уже надав. На кордоні ще тут точка перетину, ага. Вона з нами знайдена, ага. Так узгоджена. Саня, проєктне рішення. А проєктне рішення немає? Ні, це проєктне рішення, проєктне немає, проєкт. Зараз якраз проходить тендерні процедури. Ага. Ми виходимо сюди. На трасу, по якій ми їхали. Також Володимир Омелян проводить закриту зустріч із представниками угорського уряду. Серед них заступник державного секретаря Угорщини з питань розвитку прикордонної інфраструктури Петер Кіш Паріцу. На КПП «Лужанка» урядовці обговорили інфраструктуру українсько-угорського пункту пропуску. Це можливі шляхи його розширення та основні транспортні коридори. Адже зараз тут триває реконструкція, яка вже мала бути завершена у кінці поточного року. Утім, будуть клопотати у Єврокомісії про продовження терміну до кінця 2017-го. Проект фінансується з боку Єврокомісії також. Ми мали його завершити вже до кінця цього року. Угорська сторона майже готова. Тим не менше, ми вирішили спільно звернутися Угорщина і Україна до Єврокомісії з проханням продовжити його до кінця 2017 року. Говорили урядовці про 50-мільйонний кредит для України на масштабний розвиток інфраструктури. За словами міністра, докладніше це обговорять наступного тижня прем'єри обох країн. Але наголошує, що ці кошти дадуть можливість запустити залізничний рейс Будапешт-Мукачево. Він буде курсувати на євроколії, що може стати непоганою альтернативою автошляхам. Але коли це стане реальністю, міністр не уточнює. Угорська залізниця готова направити своїх фахівців в Україну для того, щоб відпрацювати технічно це питання. Перевагою цього сполучення, що воно буде здійснюватися на євроколії, тобто у нас не буде довгих незручних очікувань для заміни колісних пар, налаштовані на максимально швидке його вирішення. В нас є проблематика добудови ще десь 200-300 метрів євроколії в самому Мукачеві. В нас буде питання обґрунтування економічної доцільності цього проєкту, але я переконаний, що це буде дуже цікаво для багатьох. На завершення візиту Закарпаттям Володимир Омелян проводить зустріч також із румунськими урядовцями. Тут обговорюють можливість створення нових пунктів пропуску та нових доріг між Україною та Румунією. Остання теж готова до тісних зв'язків із Україною. Ми дуже мало приїхали, адже наразі існує чимало програм, які фінансуються Європейським Союзом для України. Якщо ми встановимо певні конкретні проекти, Закарпаття зможе вирости і культурно, і міжвідомчо, і в інших аспектах. Щоб ці проекти були ініційовані, ви маєте бути готовими до цього. Поза як, це позитивно вплине на рівень життя містян обох країн. Наразі ці програми на стадії отримання дозволів, а тому ми можемо вплинути на Єврокомісію, які в свою чергу допоможуть фінансувати
поставлені цілі та необхідні нам потреби. Міністр говорить і про створення дорожнього фонду, який наповну запрацює вже з 2020 року. Зі слів Омеляна, 35% цих грошей підуть на потреби громад, тобто до бюджетів усіх рівнів. Ще 5% – на заходи безпеки на дорогах. Разом із тим, на Закарпатті надійде і частина коштів із бюджету, передбачених на 2017 рік. Утім, яка це буде сума і на що саме підуть кошти, поки невідомо. Мукачівський міський голова звернувся до голови облдержадміністрації, обласної ради та міністра інфраструктури України передати аеропорт Ужгород-Мукачеву. У листі йдеться, цитую, «Фактичне припинення роботи єдиного діючого аеропорту Закарпатської області негативно впливає на розвиток економіки нашого регіону та його туристичну привабливість. На жаль, обласне керівництво вже протягом тривалого періоду не може позитивно вирішити це питання. З метою створення сприятливих умов для економічного розвитку Закарпаття, збільшення кількості туристів, просимо вас розглянути можливість передачі території та майнового комплексу аеропорту Ужгород у комунальну власність міста Мукачева». Міська рада Мукачева гарантує в короткий термін на базі існуючого комплексу відновити авіасполучення із Закарпатською областю та утримувати аеропорт у належному стані. Кінець цитати. Таке звернення міського голови, очевидно, ще раз підтверджує, що в міському бюджеті є чимало коштів і їх достатньо завдяки малим і великим підприємцям Мукачева, які є основними платниками податків, які наповнюють міську скарбницю. А мукачівські міські депутати засідали 17 листопада. Після тривалих громадських обговорень таки ухвалили план території для створення меморіального парку. Також визначили місце, де зводитимуть центр контролю за тваринами. Деякі питання стосувалися і соціальної сфери. Згідно відповідної програми, соціально незахищені верстви населення отримують кошти на встановлення газового та електричного обладнання. Також міські обранці схвалили програму співфінансування придбання житла для передачі сім'ям загиблих учасників АТО. Окрім цього, на засіданні внесли зміни до бюджету за рахунок субвенцій з бюджету державного. Збільшити обсяг дохідної та видаткової частини бюджету на 7 209,5 тисяч гривень. З них за рахунок субвенцій з державного бюджету на покриття пільг та житлових субсидій населення міста в обсязі 4 мільйони 119,8 тисяч гривень. На компенсації за придбане житло вдовам та членам сімей загиблих АТО 1 мільйон 481,7 тисяч гривень. Також на засіданні заслухали звіт про стан законності на території міста та заходи щодо його зміцнення. Це визнають злочини саме крадіжки. Крадіжки, частина третя – це спроникнення на житло. Всі ви знаєте ситуацію, яка в тому числі стосується нашої держави в цілому, тому такий ризик маємо. Те, що реалізовано роботу у сфері незаконного вимогу наркотиків, скеровано варіант поваження до суду, де особи реально служать. Реалізовано роботу разом всіх правоохоронців міста у сфері запобігання корупції, та в бюджетній сфері, так на Мукачівську місцевою прокуратурою. До суду скеровано 4 корупційні провадження. На сесії Мукачівської міської ради депутати ухвалили і рішення про створення комунального підприємства «Громадські перевезення Мукачево». За запевненнями влади міста, вже з нового року містом курсуватимуть нові автобуси європейського зразка на базі створеного КП. Чим займатиметься нова структура? Чи потрібні місту нові автобуси? Що зроблять зі старими? Та що кажуть на це все мукачівці? Дивіться далі. На сесії міської ради 17 листопада найбільше обговорень викликало питання про створення комунального підприємства пасажирських перевезень. Реформи у цій галузі в місті планують провести вже до середини наступного року. Зокрема, планують закупити автобуси, розробити нові маршрути, оновити автобусні зупинки та змінити систему оплати за проїзд. Якщо комунальне підприємство, яке створиться, не отримає повну кількість автопарку, тобто фінансові ресурси не дозволить, то відповідно треба буде деякі маршрути виставляти і далі на конкурс для перевізників. Але в ідеальному випадку вийде так, що у місті будуть тільки комунальні автобуси. А фінансування міського бюджету буде, так? Да? Фінансування частково міський бюджет, це є перший внесок, принаймні різні банки пропонують по-різному. Це процедура та ж сама, як конкурсу, хто краще запропонує. Схиляємося до того, і це також буде подаватися вам на сесію на розгляд, що має бути або лізинг, або кредит на придбання даних автобусів. Присутні депутати внесли свої пропозиції та висловили зауваження. На даний момент частні перевізники в основному б'ються за клієнта і вивозять, і розвозять там Росвигово і ще кудись. А такі напрямки, як Івана Франка, Монастир, Паланок, люди чекають по півтори-дві години, не можуть шибка, не можуть наповнити, і коли сидить там по 5-6 чоловік, то маршрутчик чекає до останнього. Крім того, є багато звернень, в тому числі і до мене, що часники, як правило, не хочуть перевозити пільгову категорію
наших громадян. Ми маємо цю систему ламати, але навіщо для цього купувати автобуси? Давайте просто примусимо і створювати комунальне підприємство. Я особисто не вірю у комунальне підприємство. Після дискусії рішення створити комунальне підприємство «Громадський транспорт Мукачева» депутати все ж підтримали. За словами першого заступника Мукачівського міського голови, перемовини щодо вибору моделей автобусів та їхньої вартості з компаніями-постачальниками ведуться вже півроку. Паралельно розглядаються пропозиції фінансових установ, умови кредитування або лізингу. Автобуси будуть обладнані спеціальними пристроями для перевезення пасажирів з особливими можливостями. А також ми хочемо прибрати обіг готівки з самих автобусів. За нашими планами буде розроблена чітка і зрозуміла для всіх система оплати за проїзд. Будуть квитки на тиждень, будуть квитки на місяць, будуть квитки на рік. Вони будуть придбаватися в спеціальних місцях, тобто готівка в автобусах ходити не буде. Цими днями оголосять конкурс на керівника комунального підприємства, якого визначать за 2 тижні. Він, за словами першого заступника, і повинен займатися реалізацією цього проекту. А повноцінно підприємство має запрацювати у травні 2017 року. А що буде з теперішніми перевізниками? Якщо нам вдасться повністю домовитись з фінансовими установами про покупку 100% парку цих автобусів, то, звичайно, підприємці на цьому ринку в місті Мукачеві їх не буде, оскільки буде працювати комунальне підприємство. Якщо нам це не вдасться, то на ряду певний час, доки ми не укомплектуємо 100%, будуть працювати і підприємці, які і зараз здійснюють перевезення. За словами Ростислава Федіва, до створення цього підприємства міську владу спонукали численні скарги громадян на якість пасажирських перевезень у місті. Як зазначає перший заступник, щоразу при заключенні договорів вимагали від перевізників покращити умови перевезення, забезпечити проїзд для людей з обмеженими можливостями та культуру перевезення. Ми неодноразово підприємцям, які здійснюють пасажирські перевезення, пропонували закупити нові автобуси, сучасні, комфортні, але вони на цю пропозицію не пішли. Тому ми вирішили зробити це самі. Створюється комунальне підприємство, вони просто не зможуть конкурувати з новими комфортабельними автобусами, з кондиціонерами. Тому я думаю, що вони не будуть конкурентами на цьому ринку. Перевізники спростовують інформацію щодо вимог модернізації автобусів. А до вас, наприклад, зверталася міська влада з пропозицією модернізувати якось? Не зверталися до мене. Ні. Ми тепер не знаємо, що робити. Або нам купувати автобуси, або нам щось їх ремонтувати, або не ремонтувати. Бо нам вже хочуть у нас все забрати. Як так робити? Можна у таких умовах, якщо ми не знаємо, а що завтра буде з нами? Якщо є якісь до нас претензії, то ми можемо їх виправити. Але поки що до нас влада не доносила ніяких претензій. Хотіли нас зібрати, десь 15-го числа, як вони говорили, ми вас зберемо перевізників. Ніхто нас не зібрав. Поэтому вот мы звертаемся сейчас. Они перед этим говорили, конкретно даже со мной, с головой ассоциации, что мы вырешили поставить свои автобусы европейского образца и так далее, и тому подобное. А чтобы я как говорил, что давайте, если у нас какие-то недостатки, давайте примем меры, сделаем, сделаем комиссию, у кого-то какие-то недостатки, поставим его на место, и чтобы было все в рамках закона. Інше питання, яке вирішуватиме влада міста, за словами Ростислава Федіва, компенсація за пільгові перевезення. Таким чином, кошти надходитимуть з міського бюджету до комунального підприємства. Тим часом підприємці, які поки працюють на рейсах, кажуть, протягом майже року не отримали компенсацій за перевезення пільгових верств населення. Нас просила влада, щоб ми возили пільгову категорію безплатно. Ми домовилися, і ми їх возили. Відшкодування ніяких не було. Вже проходить рік, відшкодувань нема. От нас требують багато, але грошей платити нам не хочуть. Як із цим боротися? За цілий рік нам не відшкодували ані копійки. Ми возимо їх в повному обсязі, так як нас попросила влада. Ніяких претензій нікому не ставимо і нікого не виганяємо. І тут кінці кінців показується, що ми лишаємося без нічого.
Звичайно, що проблеми з маршрутками у Мукачеві є. Інколи не надто привабливий вигляд, як зовні, так всередині. Взимку холодно, влітку спекотно, подеколи невідповідне ставлення водіїв. Мукачевці сподіваються, що комунальне підприємство, яке займатиметься перевезеннями пасажирів, яке буде створене за їхні кошти, платників податків, виправдає їхні сподівання на якісні та дешеві перевезення, на те, що умови будуть кращі, а ціна за проїзд менша. Та ці давно вже на списані автобуси, вони такі всі пошарпані, дерті, що прямо аж стидно. Чесно вам кажу, дуже стидно йти у таких грязних автобусах. Доволені ви якістю перевезення у автобусах наших мукачівських? Да, я недоволен, а чим не доволен? Знаєте, може з одного боку йдуть сльози, з другого боку, а люди купували автобуси, що з ними будуть робити? Перевізники, вони ж вклали гроші, правда? Нормально у нас маршрутки, тому що є більш важливі діла і більш важливі питання в місті, які потрібно вирішити. А наші маршрутки нас устраивають. Все, що нове, воно буде дорожче стоїть, дорожче буде перевезення. Це не кожному, навіть, як говориться, краще пішком, виходить, дійти. Потом они очень грамотно все ездят, они очень хорошо относятся к пассажирам, сами непосредственно шоферы. Я нічого плохого не бачу в наших маршрутках. Інше питання, яке цікавить людей – вартість квитків. Чи отримають містяни можливість їздити дешевше? Ми теж запитали першого заступника міського голови. Ми розробляємо бізнес-план, ми готуємося до співпраці з фінансовою установою. Поки що в цей бізнес-план входить розрахунок квитка 4 гривні. Але про те, що я сказав, що будуть місячні, будуть піврічні, будуть річні квитки, звісно, там ціна буде навіть дешевша. У міській владі кажуть, комунальне підприємство буде комерційним. Міський бюджет має оплатити перший внесок та короткострокове обслуговування лізингу або кредиту. За попередніми розрахунками, це має бути 10 мільйонів гривень з бюджету міста. Щодо того, де закуплять автобуси, з якої країни і які це будуть виробники, не озвучують. Кажуть, поки що обирають. У підприємців, очевидно, змоги придбати нові автобуси нема, адже нові дорожчі у кілька разів від тих, що їздять зараз. Не зрозуміли поки і питання з працевлаштуванням людей, які працювали на рейс. Хоча, за словами заступника міського голови, водії можуть звертатися з приводу працевлаштування. А що робити іншим людям, які задіяні у цій сфері, та якою буде доля підприємців, теж питання поки відкрите. Тим часом рішенням сесії міської ради у Мукачеві створили міське комунальне підприємство «Громадський транспорт Мукачева» та затвердили його статут. Чи виправдає це підприємство затрачені кошти платників податків та сподівання на якісні перевезення, стане зрозуміло уже незабаром. Процес децентралізації на Закарпатті відбувається доволі повільно. Це єдина область, де досі не затвердили перспективного плану об'єднаних громад. Втім, таку ситуацію тут намагаються виправити. Єдиний район, у якому вже є чим похизуватись, це Тячівщина. Рік тому тут утворили дві самодостатні громади – Вільховецьку та Тячівську. Всього на Закарпатті планують утворити 53 громади. Зараз процес децентралізації пішов у 38. Десь він на стадії обговорення, десь вже готуються і до виборів. У нас 18 грудня відбудеться у Поляні, Поляна Свалявського району, там вибори відбудуться, це буде третя, яка вже вступає з нового року на інші відносини. Також зараз є два прохання в ЦВК на призначення виборів, це Перечинська з навколишніми селами і Іршава. Зараз прихильники об'єднань чекають на нові зміни в законодавстві, які дозволять спростити та прискорити процедуру об'єднання. Трошки спростити процедуру об'єднання. Ну, наприклад, там у Дубовській селищній об'єднаній громаді має бути 4 села. Виявили бажання 2 або 3 до центру, а одно не хоче. То навіщо ми мають переважно більшість людей страдати, не йти на інші відносини, якщо якісь там непорозуміння з одною сільською радою? То це олійна пляма якраз дозволить безпосередньо ці унормувати, допускати на інший рівень тих, які вели бажання, тобто більше половини населення, більше половини рад, і безпосередньо приймати участь. На жаль, не виконується не тільки це об'єднання громад, не виконується і вся децентралізація, це з точки зору передачі повноважень на об'єднані громади, на сільські ради, питання землі, питання коштів додаткових, питання ліквідації адміністрації і перехід на виконавчі комітети на рівні області і району. Тобто цей процес гальмується зараз однозначно на рівні Києва. Крім адміністрації, гальмується процес передачі земельних ділянок, який був заявлений дуже давно. Тобто за межами населеного пункту, земельними ділянками розпоряджається, умовно кажучи, в Києві. Втім, так чи інакше, реформа триває, в тому числі і на Закарпатті.
До редакції каналу М-студіо звернулись жителі села Тарасівка, що на Тячівщині з низкою соціальних та економічних проблем. Найбільше обурені бездоріжжям, регулярним підтопленням гірської річки, відсутністю садочки та ігнору з боку місцевої, районної та обласної влади. Ірина Ковальчук слухала скарги місцевих і ось що вона розкаже. Гірське село Тарасівка, що на Тячівщині, тамтешні жителі називають богом забутим. Адже добратися до нього, починаючи від Нересниці, проблематично. Бездоріжжя. 12 кілометрів ґрунтовою дорогою знімальна група долала майже годину. Не ями, а вибоїни. Такий стан дорожнього покриття у селі Тарасівка. Та найгірше починається згодом, коли дорога переходить у ґрунтову. У селі Тарасівка менше кілометра асфальту, а далі все, що від нього залишилося з минулого століття. Ні садика, ні дороги, нічого нема. Тарасівка забита Богом і людьми. Треба ремонт, все ремонтувати, звісно. Та жодної копійки з державного бюджету понад 20 років на ремонт дороги не виділили. Цього року 700 метрів дороги таки відремонтували. Ще три проекти поки не реалізовані. Кошти бюджету сільської ради, виготовлення документації, експертиза. Березні місяцем 16-го року коштів ми не маємо і на нашу дорогу у межах населеного пункту. Звернень від сільської ради, я не знаю, чи обласна рада, обласна адміністрація, ну, районна адміністрація, чи хтось їм стільки звернень пише. І у мене є от вихідна документація, це все лиш прохання, просимо. Сума, яка необхідна, це близько 6 мільйонів. Зрозуміло, що в районному бюджеті, да, ці кошти знайти непросто, тим більше, що у нас є ще багато незакритих ділянок доріг загального користування, тому цей процес, очевидно, потрібне фінансування. Ще одна проблема, яка потребує нагального вирішення – регулярне підтоплення гірською річкою Терешулка. Ріка оттуда виливається, сюди тече, а цей чоловік отуй, дивіться, дамбу яку залив. І поза цією дамбу вся річка пійде. Сюди на хату мені, сусідові, і туди на хлів, де в мене худоба вся там. Ну, така проблема. І ніхто, навіть з 98-го року, ні разу ніхто влада не пробувала робити нам річку. Навіть гривня одного не виділили. Ходи було, ми самі підсипали, нас приводу у пояс було, ми самі своїми синами вдома підсипали, бо вода не йшла. Коли вода виливалася, вона йшла сюди, ми дві неділі робили на воді, вона сюди йшла, вона мала куди йти. Тепер паркан чоловік викупив цю землю. Тамтешні кажуть, погіршив ситуацію кілька місяців тому фундамент паркану на приватній ділянці, який розділяє потоки води на двоє. Один прямує на городи та худобу, інший – до будинків. Та заборонити будуватися на приватній ділянці ніхто не може. Питання можна вирішити лише у судовому порядку. А от проблему з дамбою, які вже майже 20 років, вирішити можна. Треба дамбу, треба кошти. Колись у 2008-му ще році теж було виготовлений проект на берегоукріплення на дамбу, але на три ділянки, так як були поділили три ділянки, ну, по цій вулиці, бо то все йде як зона підтоплення. Одна з них було приблизно десь 300 мільйонів, да, сума була велика, 72 лишилося не завершене будівництво. Водники, в свою чергу, кажуть, давайте гроші, проблему вирішимо. Тарасівка, гірська річка і дуже низький лівий берег. І він ніякий плівний, на ньому, на жаль, немає ніяких гідрослужб. Є виготовлені проєкти, але не профінансовані. Поки питання не вирішене, тамтешні викручуються як можуть. Будують саморобні відбійники, які вода періодично зносить. Люди б'ють на сполох майже 20 років. Куди тільки не зверталися, і до місцевої, районної та обласної влади, до водного господарства, перекривали дорогу та їх ігнорують. Чиновники радять подбати про своє майно шляхом страхування. Жителі села потерпають не тільки від бездоріжжя та підтоплення гірської річки, а й не мають куди водити своїх дітей, а їх біля 400, адже жоден садочок у населеному пункті не працює. На базі сільських ЗОШ відкрили для дошкільнят три групи короткотривалого перебування, у яких вони проводять до півтори години. Не є на садочка, в нас є садочок на бумагах, я чую, люди кажуть, що це садочок, є люди, які роблять тому садочку, числяться, але садочка не є. Виявляється, садочок у селі таки є, але він багато років не функціонує, бо будівля стара і перебуває в аварійному стані. Наразі проєкт реконструкції ДНЗ уже розроблений і передбачає чотири групи у двохповерховій будівлі. Ми навіть із своїх коштів власних ми не маємо заплатити організації, яка виготовляє проєкт архітектурі, ми не маємо ні одної копійки, ми не могли заплатити. Значить, це все лише подачки, бо то від районної ради. От звертаємося з листом, що
будь ласка, дайте нам. От дали нам 50 тисяч, котрі заплачені, ну, перша стадія заплачена підрядній організації, яка виготовляє нам проект. Ще стільки ж треба на оплату експертизи, дозволів, висновків та інших процедурних етапів. Село дотаційне, тому грошей у місцевій скарбничці не вистачає. До кінця року районна влада обіцяла допомогти принаймні закрити питання з проектно-кошторисною документацією. Та де взяти гроші, а це понад 5 мільйонів гривень, на саму реконструкцію питання наразі відкрите. Ми обов'язково дотаційне. У нас нема на зарплату навіть утримувати. Взагалі, нам все дає район дотацію. Вже цього року два рази давав на дотацію. Наприклад, на даний час, на листопад місяць, ми вже зарплати не будемо мати. Надіємося, що буде сесія районної ради 25-го, бачу, там є вже повідомлення. За 2015 рік поступлення власних надходжень у нас було 99, ну, навіть не 100 тисяч гривень. Це в нас надходжень. Знову повторюся, тому що забрали, ну, від ПДФО у нас ще було більше надходжень, тепер забрали, лісництво працює, люди кричать, що лісово завозять, люди то не розуміють, що то не наше. Про проблеми гірських сіл знають і на рівні районної влади. Це хронічне недофінансування, взагалі, мабуть, взагалі відсутність фінансування. Вона якраз створює такі проблеми в цілому для жителів і мешканців гірських районів Закарпатської області, не тільки Тячівської. Існування держави, воно полягає в певному суспільному договорі. Коли держава каже, умовно, як інститути кажуть, що ми це беремо і це ми робимо, да? А це люди кажуть, за це ми сплачуємо податки і скажемо, або якщо це по розподілу, то це місцевий бюджет фінансує. Наразі чиновники формують бюджет країни на 2017 рік, тож варто сподіватися, що гроші на розвиток регіонів передбачать, принаймні на програму берегоукріплення та дороги. Чимало проблем жителям гірських районів завдала велика вода минулого тижня. Мова про звичайних селян, які насправді самотужки мусять вирішувати проблеми, адже до сувів, будинків та доріг, очевидно, коштів традиційно не вистачатиме. Що кажуть горяни про свої біди, але легеза на прикладі Міжгірщини та Воловаччини. В селі Сеневир 150 дворогосподарств виявилися відрізаними від світу. Після інтенсивних опадів ґрунтова дорога просіла, а габіонна стінка не витримала її і обвалилася. Проблема виникла 7 листопада поточного року. Внаслідок двохденних дощів опади були дуже великі. І фактично під кінець дня 7 числа відбувся сув даної габіонної стінки. Вона двох'ярусна, протяжністю 30 метрів, дорога ширина була 5 метрів. Тож тепер до будинків місцевих в селі можна тільки пішки пройти. Не доїдуть сюди і екстрені служби. Пожежу гаситимуть всім селом, а при невідкладних станах лікарі зможуть надати першу допомогу тільки в телефонному режимі. Можеш ніяк не доїхати, ніяк, це хворий, це пожар, це що? Так себе видите самі, що нитко не дійде. Дощу машина йде, а далі відте перевозять сюди, дощуть, а далі відте переходять пішком і відте далі оп'ять ідуть. А я куди машина піде? Нікуди не піде. Оскільки на Закарпатті прогнозують потепління, після танення снігу та відлиги ситуація може тільки погіршитися. Місцеві жителі і не сподіваються на те, що представники влади найближчим часом ліквідують наслідки негоди. Раніше весни відновлення автомобільного сполучення і не чекають. Якщо народ узьме, я йому стою на сплити, той, на сільській раді, сільської ради, наші плити, коло пекарні, стоять, брати, все вичистити і класти йому стою плити 12 метрів поперек. Ми, навіть сільська рада, своїми силами, навіть ми поможемо, от я як лісник, я організую там людей, від, щоб щось допомогти вичищати, ескаватора з парку візьмемо вичистити, і так дорогу, а інших дороги не буде. За словами сільського голови, якщо засипати вирву, наприклад, гравієм, навантажиться нижня частина габіонної стінки і вона може обвалитися повністю. Тож може бути зсув ґрунтової дороги і в інших місцях. За його словами, потрібно в першу чергу відремонтувати близько 40 метрів укріплення. Вартість робіт за приблизними підрахунками – понад 120 тисяч гривень. Ми сьогодні проводили виконком, обговорювали це питання. Питання дуже глобальне, будемо чекати результатів від адміністрації, які результати принесе голова адміністрації з Ужгороду щодо виділення коштів. Я розумію, що треба робити проектно-кошторисну документацію на капітальний ремонт, це через сільську раду, такі кошти ми знайдемо, на це ми маємо гроші. Аналогічна ситуація може трапитися і в селі Буковець. Тут негода може відрізати від світу 450 жителів населеного пункту. Проливні дощі на початку листопада розмили дорожнє полотно. Майже 2 метри проїзної частини забрала негода. Сумні процеси, які активізувалися вище по рівню дорожнього полотна, вони також загрожують, що в будь-який момент, в будь-який час можуть пройти сумні процеси,
при зміні погодних умов, що спричинить уже невідкладні роботи, які потрібно проводити зразу ж. Аварійну ділянку шляху відгородили і в терміновому порядку зробили проектно-кошторисну документацію для його укріплення. Документ вже пройшов державну експертизу. У Буковці потрібно зробити укріплені дороги габіонними ящиками. Відновленню підлягає майже 110 метрів сітки. Справа зараз тільки за коштами, тож в районі очікують на вчасну реакцію обласної влади. Я думаю, що ми обов'язково будемо співфінансувати і обов'язково знайдемо кошти у районному бюджеті, але це буде не левова частина. Я думаю, що здебільшого це має зробити область. Варто додати, після чергових опадів чи потепління, а відтак і танення снігу, ситуація може тільки погіршитися. Тож, якщо вчасно не відреагувати, майже 500 жителів села можуть залишитися без транспортного сполучення. Якщо зарветься дорога, хліба, машина не завезе. Все. Автобус, транспорт, діти в школу теж не підуть. Все, а нас, ми молоді сім'ї, діти є, ходять в школу, хліб возять, так що нам треба дорогу. На цій ділянці дороги є ще одна небезпека. Тут може відбутися повторний зсув згори на проїжджу частину, що так само загрожує паралізувати рух автотранспорту. Свого часу ґрунт укріпили каменем негабаритом, але тепер з'явилися нові аварійно небезпечні ділянки. Тож потрібно провести роботи вчасно, аби не трапилося лиху, як у селі Тишів Воловецького району. Минулого тижня тут стався зсув ґрунту. Стихія не на жарт перелякала місцевих. Ночі злива, як пішли. Днем і ночі там один берег з'їхав, а по півночі другий з'їхав на кухню і на хижу. Жінку заблокувало, так що ми відмітували. Не могла із хижи вийти. Ця вся сушу цей пішов на хату, то потім під час, після того, як відведена була вода в сторону, виведена вся вода за подвір'я, за межі подвір'я. Цей ґрунт також було вручну вивезено, тому що техніку загнати, бачите самі, що так тісно, нема проїзду. Окрім плодових дерев, що росли на схилі, зсув поніс до хати і дерев'яну коптильню. На даний час припав сніг і не дуже видно, і земля ще перезволожена. Щоб не викликати ще якихось наслідків, вона може з'їхати, то прийнято рішення поки що не чіпати, поки воно не підсохне земля, а потім треба буде ручним методом вивезти цю глину, оцю всю. Рятувальники порадили родині тимчасово виїхати з будинку, та люди кажуть, іти їм нікуди, тож вирішили залишитись. Під час обстеження разом з працівниками МЧС та спільної комісії Воловецької адміністрації та Тишівської сільської ради було прийнято рішення в першу чергу відвести дощові води, які підмили цей ґрунт. Що нами було зроблено? Було відкопано ці води і відведено в бік, і розчищено підхід до хати, тому що завалило сходи, все, двері були фактично завалені глиною, болотом. Сув тому і стався, що було сильне перезволоження ґрунту. І вода текла іменно майже прямо туди, прямо до хати. У будинок, літня кухня була майже повністю затоплена. Зараз у будинку потрібно відновити водовідведення. Щоб допомогти родині, у сільраді зібрали позачергову сесію та виділили постраждалим кошти у розмірі 5000 гривень. Стільки ж пообіцяли дати із району. Загалом постраждалих від природного лиха на Закарпатті чимало після проливних дощів листопада. Проте проблем можна було б уникнути, якби влада вчасно звертала увагу на перші сигнали про загрозу і небезпеку. А зараз жертви стихії очікують на реакцію з боку області. На цьому тижні у Великобичківському лісомисливському господарстві відбулось виїзне засідання колегії Закарпатського лісового господарства за участі директорів Держлісгоспів краю. Лісівники кажуть, це своєрідний екзамен для керівників регіональних лісництв. Акцентом цього виїзду були рубки догляду. Контроль якості роботи лісових господарств почали на Закарпатті. Першим своєрідний іспит складало Великобичківське лісове господарство. Для цього організували виїзне засідання колегії Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства, в ході якого на місці можна було ознайомитися з вирубкою та засадженням лісових масивів, станом та розвитком лісництв, а також вже запровадженими новаціями. Директорів державних підприємств про перевірку повідомляють за 3-5 днів до приїзду колегії. Хотіли побачити рубки догляду,
люди побачили, що лісники займаються не тільки заготовляють, вони ліс і садять. Плюс до того, вони доглядають за лісом і створюють майбутні деревостани. В ході зустрічі колегію ознайомили з рубками догляду, а також з новими лісовими насадженнями 2015 року. Ялиця біла, дуб скельний, бук, ялина європейська, клен явір, ясен звичайний, які непогано приживаються у гірській місцевості. Цього року проведено було доповнення лісових культур та висаджено 1000 штук саджанців незвичайної на тих вільних місцях, де прийшов відпад, де можливо підріст, який залишився після кінцевого росту, у кінцевого прийому не дав свої нормальні вегетаційний ріст. Більшість лісництв Великобичківського лісгоспу створює і доглядає за розсадниками. Робиться все для того, щоб учні шкільного лісництва мали наочний приклад, як займаються лісорозсадницькою справою. За словами головного лісничого, важливо доносити змалечку до дітей бажання доглядати і оберігати природу. Творили ми невеличку показову плантацію новорічних ялинок, щоб діти побачили, скільки років потрібно для вирощення новорічної ялинки, яку потім на протязі одного тижня використовує кожна сім'я у своїй домівці на новорічні та різдвяні свята. Велику увагу лісники приділяють ігрським річкам. Для цього у водоймах споруджуються перепади, які дають змогу заспокоїти течію, а також сприяють розведенню риби. Перепади ми будуємо в основному в гірських річках, тобто Рахівський, Тячівський, Міжгірський, Воловецький район, де водиться форель і де живе форель. Для цього потрібна тільки їм чиста струмкова вода. Говорили і про те, що в силу особливостей регіону на лісництво покладені і функції забезпечення людей паливними дровами, а також віднедавна і контроль цін на них. На цей рік заплановано у нас 12 800 рубати усіх рубок, в тому числі головного користування 7 000. Але в зв'язку з тим, що на території цього лісництва були відрували, то ми рубаємо, навірно, трохи більше. Тому що на рахунок підпровадів буде більше обсяг. В межах лісництва знаходяться 4 населені пункти. Верхнє водяне має населення 7 тисяч, середнє водяне має населення 6 800, Водиця має 2 800 населення. Ну і ми частково поставляємо ще дрова у Великий Бічків. Так що тут великий попит на дрова. Для порівняння, донедавна машина паливних дров коштувала біля 5 000 гривень, а тепер максимум 3 200. Ще одним актуальним питанням зустрічі було встановлення системи відеонагляду на контрольно-пропускних пунктах. За словами Валерія Мурги, система відеоспостереження вже є на 60% КПП, які є в Закарпатті. Не про всі відеореєстратори знають лісівники. Вони встановлені для контролю і їхньої діяльності. До речі, за допомогою камер вже виявлені порушення. Є відеонагляд. В будь-який час кожен для себе може зняти якусь інформацію, яка йому потрібна, хто, що і як. Тим паче керівник підприємства бачить все. Бачить все і бачить навіть, розуміючи, якщо якесь порушення, він його зразу бачить. Є, я не буду називати, але навіть дякуючи цим камерам вже є порушені декілька кримінальних справ за поданням Бичківського підприємства. Поки що система відеонагляду є внутрішньою, тобто доступу до неї не мають всі охочі. Але, за словами Валерія Мурги, в майбутньому її планують зробити загальнодоступною. На адресу М-студіо звернули жителі Мукачева та Ужгорода з проханням показати чиновникам питання освітлення у вечірній час. Наші журналісти Євген Пасічник та Андрій Білканич вийшли на нічні вулиці міст. Що вони побачили та що почули – дивіться далі. Розпочнемо нашу подорож вечірнім Ужгородом з вулиці Грушевського. Тут, як можна побачити, досить хороше освітлення. Зокрема, освітлюється як проїжджа частина, так і пішохідний тротуар. На вулицях обласного центру включається освітлення близько 17-ї години. Саме тоді розпочинає вечоріти і саме в цей час в Ужгороді триває час пік. Хто автомобілем, хто громадським транспортом, а хто пішки. Однак всі ужгородці повертаються з роботи додому. І саме вуличне освітлення допомагає безпечно долати відстань. Проте, якщо вулиця Грушевської досить добре освітлюється, цього не можна сказати про внутрішньоквартальні території. Як можна побачити, ми знаходимося саме на вулиці Грушевського, внутрішньоквартальній території. Тут досить темно. Підтверджують наші слова і самі ужгородці. Кажуть, якщо місто останнім часом і забезпечене освітленням, двори багатоповерхівок геть темні. Тут хіба що пройдеш із ліхтариком. Внутрішні квартальні не освітлюються. Дуже погано освітлюється. Город менш-більш нормально. Однак ужгородці радять не забувати і про невеликі вулиці, які не мають розгалуженої транспортної мережі. Про них чомусь згадують рідко. А тому там з вуличним освітленням все погано. Ну, в цілому центрі Ужгорода і на центральних вулицях освітлення достатньо. Але вже чуть-чуть в сторону, вже освітлення немає.
Звісно, треба робити освітлення, іначе можна і нос розбити, як говориться. Ну, трішки більше світла появилося, але ще думаю, що недостатньо. Ще би треба в цьому напрямку попрацювати. Ну, якось і до свят дбати про освітлення, якесь святкове освітлення міста, щоб було, на мою думку, так. Тому що трішки затемний він чомусь, то в такий, ну, світловий день дуже короткий, і от треба би більше його освітлити. Звертають увагу людей на саме освітлення, адже в багатьох випадках через дерева або широку відстань тротуару від дороги пішохідні зони не надто добре освітлюються, хоч вулиця й забезпечена ліхтарями. Наша знімальна група вирішила перевірити, наскільки добре працює вуличне освітлення. Ми розпочали знімальний процес близько 17:30. Саме в цей час багато мукачівців повертаються додому. Робити це їм доводиться подекуди в суцільній темряві. Ми пройшлися центральними вулицями, такими як Недаці, Ярослава Мудрого, Площа Миру та Підопригори. Всюди ситуація однакова. Ліхтарів багато, проте лампи світять не в кожному з них. Варто не забувати про безпечність пересування такими вулицями, адже гарантії на те, що з вами тут нічого не трапиться, вам не дає ніхто. Освітлення – це перш за все безпека пішоходів та водіїв, які пересуваються містом. Якщо ж ваш маршрут прокладений через темні вулиці, слід ходити обережно. Адже тут темрява може стати не тільки другом для молоді, але й для грабіжників. Мукачівці кажуть, повертатися додому інколи буває страшно. У нас район малоосвітлений. Практически некоторые улицы вообще не видно, куда идешь и как идешь. Надо светить себе мобильным телефоном по вечерам и рано утром, когда идешь на работу. А что страшно пересуватися такими вулицами? Естественно, конечно, страшно. Ну а зараз, чи вистачає вам освітлення? Як бачимо, вийдете з ліхтарем вже о 6 годині вечора практично. Я вважаю, що освітлення, звісно, слабувато, але діло в тім, що розуміє, яка ситуація у державі, так поэтому миримося з тим, що маємо те, що маємо. Вулиця Пушкіна – практично центр міста. Діти з батьками, а інколи й самі, повертаються додому зі школи. Ліхтарі є, але це не свідчить про те, що тут ви добре будете бачити навколишній світ. Встановлені вони по обидва боки, проте працюють тільки з одного. Коли в другому за величиною місті Закарпаття вирішаться проблема з вуличним освітленням, питання залишається відкритим. Тож мешканці великих міст Закарпаття просять звернути увагу на питання освітлення окраїн та мікрорайонів. На щастя, в великих містах освітлення таке є, більше проблем з цим у віддалених селах. Ну і в темряві довелось на цьому тижні стояти кілька годин тим, хто намагався перетнути кордон на КПП Тиса. Знову ж таки, до нашої редакції позвонили звідти люди, яким мимоволі на кордоні довелось вистоювати по кілька годин. До прикладу, пан Іван приїхав на Україно-Угорський кордон в пообідню пору. Четверта година минула, як йому довелось стояти в кількакілометровому заторі і майже безрезультатно. Із обіда. Як з обіду? З обіда. Я там як став ззаді, я по метру, але тепер метр даємо вперед, ви бачите. Подалися на одну машину. Зайшли, бачите, з мигалками, з тим, тим мітингом. Туди, видно, дали приказ, щоб не їхали. Затор тягся на кілька кілометрів до кордону. Водії кажуть, не знають, що відбувається. Бачили хіба що кілька поліцейських машин та машин з прапорами. Ти знаємо, ми казали, що якийсь блокад переді, не знаємо. Нічого. А скільки часу вже стоїте? Три. Три години? Так. Да. Я не знаю, чию пользу цю акцію організували, чиї інтереси відстоюються, де я не хочу. Я думаю, там людського нема нічого, чи бо щось про людей. Якщо то про людей робиться, я за. Якщо то робиться просто, щоб... Не знаю. Чесно. Не варто. Абсолютно. Чому мають страдати прості люди? Виявилось, що це була блокада кордону пересічниками. Тривала вона протягом кількох годин. До слова, роботу на КПП Тиса відновили. І до уваги закарпатців, які прагнуть подорожувати за кордон, варто сказати, що наразі розблоковано роботу інших контрольно-пропускних пунктів. На Новохуській районній лікарні просто кипить робота. Ми вже розповідали, що розпочалась реконструкція інфекційного відділення районної лікарні. Нарешті стартували ремонтні роботи із заміни комунікацій і в пологовому. Крім того, мають відновити роботи і по акушерсько-гінекологічному корпусу довгого буду, щоправда, вже за новим проєктом. Відтак, після реконструкції АГК, який наразі розвалюється, має розпочати свою роботу. Тему продовжить Вікторія Василинець.
Акушерсько-гінекологічний корпус лікарні в Хусті Довгобуд. Минуло вже більше двох десятків років, як корпус будували на території Хуського районної лікарні. Наразі будівля аварійна. Повністю зруйнована покрівля, верхній поверх та стіни також понівечені часом. Тривалий час стояло питання по відновленню будівельних робіт, однак досі все впиралося в кошти. Власний об'єкт знаходиться на балансі обласного управління капітального будівництва. Тільки цього року відшукала на нього кошти. З травня місяця було виділено на продовження будівництва ГК було виділено 2 мільйони 500. Проект переробили і вже за новою проектно-кошторисною документацією медична установа матиме дещо інший вигляд. На ескізах видно, що будівля буде трьохповерховою і матиме добудову. Крівлю та четвертий поверх повністю демонтують, частково виконують демонтаж і третього поверху. Проектантами із міста Луцьк розроблений новий проект. До нього складені технічні умови, договори із Укртелекомом, водоканалом, енергопостачання, окрема відка теплозабезпечення. І за цей проект готується до проходження експертизи, щоб потім можна було проводити тендера по проведенню його будівництва. Робимо трьохповерхову будівлю, але там є фундамент поряд і буде ще добудова, ще такий же корпус. Дуже гарний проєкт. Це буде не пологовий будинок, а це буде перинатальний центр другого рівня. Тобто все, що стосується мами і дитини, від початку до кінця буде здійснюватися в одному закладі. Там враховано і забезпечення даного об'єкту і медичним обладнанням сучасним. Ну і весь інвентар, який потрібен для комфортного перебування вагітних. Головний лікар каже, що виділені 2,5 мільйони до кінця року освоїти вони не встигнуть. Паперова тяганина, розробка нової проектно-кошторисної документації, проходження експертизи, а ще на черзі тендерні процедури затягують час. Відтак використають наразі лише 500 тисяч, решту у новому році, коли безпосередньо почнеться будівництво перинатального центру. В ньому буде розміщено на першому поверсі так зване обсерваційне відділення, приймальні відділення, плюс під'їзд для швидкої допомоги, другий етап виходження недоношених дітей, новонароджених, ну і різні приміщення, переговорні кімнати, приміщення для забезпечення безперебійної роботи водопостачання, енергопостачання, телефонного зв'язку, ліфтів і функціонування всієї будівлі. На другому поверсі будуть дві операційні, велика і змінна мала операційна. Будуть палати реанімації для породіль та новонароджених, які є післяопераційні, якщо вони потребують такої допомоги. Будуть палати післяопераційної допомоги новонародженим та породіллям. І буде також родзали і палати сумісного перебування мамочок і дітей. Всього у центрі планують збудувати 11 пологових залів. Будують окремо і для жінок, що мають інфекційні захворювання. Відтак, такі породіллі будуть ізольовані від решти у спеціальні бокси. Вхід до цього крила буде окремим. На третьому поверсі за планом буде знаходитися відділення для вагітних з патологіями. Проте це далеко не всі зміни, які варто очікувати після відкриття центру. Наразі ж пологове відділення Хуської лікарні також зазнає змін. Адже існуюче приміщення також бажає кращого. Стартували роботи по заміні комунікацій. Ми зараз проводимо текучий ремонт у пологовому будинку, бо воно таке вже, таким словом, уставше. Приміщення саме, комунікації дуже часто турбують нас, там водогони, тепломережі, електромережі. Міняти труби, які пошкодила іржа, розпочали сантехніки з верхнього п'ятого поверху і так донизу. Крім того, побудують нові санвузли. Це тут кладеться нова сантехніка, нова плитка. Тут у цьому приміщенні буде мойка, окрема для інструментів. І це відділення відноситься до відділення патології вагітних. Дві жінки, які знаходяться на патології, на лікуванні будуть могти прийти спокійно прийняти душ і прийняти ранковий вечірній туалет. Пані Брігіта Стячева, яка вдруге стала мамою, розповіла про умови, в яких наразі перебуває з новонародженим. Нормальні умови. Нормальні умови. Можна нічого сказати, бо йде тепленько. Вода є, саме головне є. А так все нормально. Чи потрібно цей корпус взагалі? Звісно, що потрібен. Він повсюди потрібен, не лише в Хусті. Мені кажеться, в нас в Закарпатській області в кожному пологовому будинку він потрібен, щоб нормально було і гарнесенько, і теплесенько, і з теплою водою з усім. Те, що, звісно, потрібно. Чим побільше би такого робили, було б все добре. Як то кажуть, головне, аби не гірше, після змін ділиться головний лікар, втілюватимуть нові ідеї. У мене така ідея, я її виношую вже давно.
Це перший раз я в ефір це говорю. Дуже цікаво було б, якби перинатальний центр запрацював, то ми б забрали сюди поліклініку. А ЦПСМ залишило бися у тій будівлі, почували б себе комфортно. Дуже зручно, коли поліклініка і стаціонар разом. Було б таке, скажімо, добра співпраця між лікарями, що працюють в амбулаторній службі, тобто в поліклініці, і між лікарями стаціонару. Завжди можна навіть провести міні-консиліум, порадитися. Зараз вже хірург чи травматолог не буде бігти сюди, радитися з іншими фахівцями і приймати уточнене рішення. Тому це було б цікаво, це було б таке госпітальне містечко. Тож, аби приміщення, де зараз знаходиться пологове відділення, після відкриття перинатального центру не пустувало, доцільно би було перенести до нього поліклініку. І для лікарів, і для пацієнтів так було б зручніше, каже Володимир Роман. Проте це тільки плани на майбутнє. І в продовження теми здорового життя. Самолікування шкодить вашому здоров'ю. Часто чуємо цю фразу з екранів телебачення, радіо, чи то читаємо в газетах, або ж на упаковках тих самих ліків. Знаємо, проте нерідко це все просто ігноруємо. Чим небезпечне самолікування та вживання антибіотиків, дивіться далі. В аптеках від офіційних коментарів на камеру відмовляються, однак в особистих розмовах кажуть пацієнти, що захоплюються самолікуванням нерідкі клієнти. Насправді, з-поміж нелікарів мало хто розуміє, що таке антибіотики, для чого чи то від чого його призначають медики. Антибіотики – це речовини, які використовуються з метою боротьби із бактеріальною інфекцією. Слово «бактеріальний» тут є ключовим. І дуже часто люди купують без консультації з лікарем антибіотики в аптеках без рецепту на вірусні захворювання, що і не тільки неефективним, а може бути і шкідливим. Пані Беата, мати трьох дітей, розповідає, до лікування нащадків ставиться серйозно, тільки із консультацією педіатра, проте коли справа доходить до себе, то тут зізнається сама собі лікар. Гомеопатія або народними, або чай, настойка, ромашка, шипшина, такого плану. Уже знаючи про ліки, читаючи в інтернеті, дуже часто сама лікую. Тому що наші лікарі, ті, що залишилися державні, вони не дуже толкові, не знають нових препаратів, тільки старими методами лікують. Однак жінка ніколи самостійно не призначала сама собі антибіотиків, знає, що це серйозні препарати, ознайомлена із наслідками, які можуть бути. Та випадки, коли люди приходять до лікаря після прийнятого самостійного курсу лікування, уже із запущеною формою, не поодинокі, розповідають лікарі. Нерідко дорослі ігнорують візит до медиків навіть для дітей. Не можна так от подумати, сьогодні призначу цей, завтра призначу другий. Це дуже чітко обговорюється, чи приймала дитина антибіотики протягом 3 місяців, які групи приймала антибіотики. Тобто це абсолютно має назначити тільки лікар. На жаль, зустрічається так, що батьки самі купляють і самі призначають, а потім звертаються до лікаря. Антибіотики – це органічні речовини, що синтезуються мікроорганізмами у природі для захисту від інтервенції інших видів мікроорганізмів та володіють здатністю пригнічувати розвиток або ж вбивати мікробів. Реагують на вогнище інфекції разом із тим і на весь організм. Відтак, у всьому світі ці препарати видають тільки за рецептами лікарів. Таку ініціативу запропонували запровадити і в Україні. Це необхідність. На жаль, з цим потрібно боротися. Дуже важливо, якщо вже вам назначили курс бактеріальної терапії, то важливо його прийняти повністю до кінця, незважаючи на те, що вам стало набагато краще. Якщо лікарі розуміють усю серйозність і важливість справи, то жителям Закарпаття така постановка питання геть не подобається. Люди не дуже довіряють лікарям і самі собі призначують. Іноді краще, щоб піти, якщо ти знаєш, що це тобі допоможе, то сам собі купиш, ніж іти в черзі стояти до лікаря, потім ще ходити. А не в кожній аптеці можна купити, бо антибіотики дорогі. Ужгородці без зайвих вагань розповідають, вони прихильники самолікування. Нерідко самі собі виписують і купують. І річ тут не у тому, що не довіряють лікарям. Я вам скажу откровенно, ні в аптеку не йду нікуди, бо грошей не вистачає на їду. Так що сама собі доктор. Антибіотики не лікують вірус чи інфекція. Багато хто лікує цими серйозними препаратами навіть нежить. Унаслідок таких самолікувань виникає стійкість до антибіотиків. Варто додати, саме через це у світі щороку помирають тисячі людей. Не завжди раціонально використовуються ці препарати, не завжди з урахуванням збудника. І це приводить до того, що часто викликаються резистентні штами.
подальші звернення хворого вже трошечки важче оцінювати ситуацію, якщо людина там приймає антибіотики не з урахуванням збудника, раз прийняла, раз не прийняла. Неправильно підібрав антибіотик, тут збудник надальше стає нечутливий до цього препарату. На жаль, антибіотиками знезаражують м'ясо, тому нерідко ми їх вживаємо самі того не знаючи. Стійкість до препаратів поволі виробляється і під впливом чинників, які від нас не залежать. Тим не менше, кожен повинен подбати про себе. Як вберегтися? Принаймні лікуватися антибіотиками тільки за призначенням та під наглядом лікаря. Близько 6 тисяч людей, які щодня залежать від інсуліну, живуть на Закарпатті. Цього тижня в Україні говорили про життя з цукровим діабетом. На жаль, динаміка захворювання в Україні, так і в області, нині невтішна. Як вчасно виявити діабет та як жити з цим недугом? Чи вистачає ліків та чому солодка хвороба має присмак гіркоти? Мар'яна Мартин продовжить. 3 роки тому 26-річна Ганна дізналася, що хворіє діабетом. Сталося це випадково. Під час обстеження у лікарні медики задля профілактики відібрали аналізи, аби перевірити рівень цукру у крові дівчини. З того дня їй довелось вчитися жити з діабетом. Розповідає, перші дні було страшно, але згодом звикла. Випадково дізналася, тому що я лягла в лікарню з одним діагнозом, а потім так докрутили лікарі, що це виявився сахарний діабет. Спочатку було дуже страшно, а потім людина звикає до цього всього. Так що в кого це тільки почалося, що не боятися, бо спочатку переляк, шок, як робити, що робити. Тепер Ганна щодня змушена приймати інсулін, щороку їздити на стаціонарне лікування. Переконує, з недугом життя не стало складнішим. Єдине, що пригнічує – це обмежене вживання улюблених солодощів. Собі можна дозволити всього, але потрошку. Тобто в міру. Пані Марія з Хущини каже, із часом звикаєш до усього. Жінка намагається жити у позитиві, тому шукає його навіть у діабеті. Звісно, спосіб життя, їда, обстановка, догляд, все помінялося. Берегти себе, слідкувати, консультації, дотримуватися. Якщо не всього, то хоча б половину з того, але все одно дотримуватись порад лікаря. Жартома хворі називають себе солодкими пацієнтами, однак розуміють усю складність недугу. І так роблять усе можливе, аби залишатися у формі. Сьогодні у області 36,5 тисяч закарпатців мають такий діагноз. Серед них 280 дітей. І динаміка невтішна. Ми можемо спостерігати зростання, причому різке зростання цукрового діабету в цьому світі. Закарпатська область в цьому не відрізняється. У нас також є ріст, причому ріст серйозний, приблизно за кожних 10 років йде подвоєння кількості хворих. 6 тисяч закарпатців інсулінозалежні. В області працюють програми цукрового і нецукрового діабету, які фінансуються на належному рівні, запевняють медики. Окрім того, подібні програми діють і в районах. Лікарі запевняють, наразі перебоїв поставки препаратів немає. Всі пацієнти, що перебувають на інсулінотерапії, забезпечені 100% інсуліном вітчизняного та імпортних виробників за програмою «Цукровий діабет». Ми маємо закупівлю таблетованих цукрознижуючих препаратів після того, як була прийнята обласна програма. І за районними програмами також виконуються заходи. І в районах закуповуються і виписуються безкоштовні рецепти на більшість цукрознижуючих препаратів. Однак все це залежить, звичайно, від фінансування програми району. В якомусь районі краще, в якомусь менше фінансується. Пацієнти кажуть, інсуліном забезпечені, однак інші цукрово-понижуючі ліки, без яких також не обходиться, не фінансують. Поки що я ще на таблетках, таблетована. Купляю сама таблетку, дуже рідко дають, бо немає, видно, міська рада не виділяє грошей. Немає таблету. Два рази тільки дали за рік. Стоїмость таблеток від 300 гривень до 500, так обходиться. Ну, і плюс там вже там от давлення і то все, ну, дорого лікуватися. Діабет – це не хвороба, це спосіб життя. Наразі є усі умови, що дозволяють жити з ним довго та майже безтурботно. Однак краще стежити за ним, аби не потрапити у солодку пастку.
увага до свого здоров'я, поява таких симптомів, безпричинна слабість, похудіння, прибавка маси тіла, сухість в роті, спрага, болі в нижніх кінцівках, погіршення зору, це має, звичайно, вже натякнути на те, щоб пройти перевірку у лікаря. Аби попередити діабет, потрібно вести здоровий спосіб життя без шкідливих звичок, займаючись спортом. А поки лікарі розповідають, як не стати жертвою цього недугу, пацієнти ендокринологічного відділення звертаються до тих, хто щойно дізнався про свій діагноз. Була дуже в великому шокові, коли я то дізналася, бо в родині в мене не було, ніхто не хворів. Ну, я його на нервній основі, від нерву отримала. А то всім раджу, що звертатися до лікаря, зразу слухати поради і не боятися нічого. Сахар лікує голод і холод, щоб не було дуже жарко і щоб не було не приїдатися. Дієта, потихеньку. Не треба падати у відчай, буде все добре. Тож будьте здоровими, цього бажаю на весь наступний тиждень. Це була підсумкова програма «7 днів». Звертайтесь на адресу каналу М-студіо за номером 067-311-7277. Пишіть нам на електронну адресу та заходьте на наш сайт, аби знати більше про те, чим живе область. У студії працювала Вікторія Росул. Наразі прощаюся з вами. Тримайтесь і нехай все буде добре.